Всім доброго дня! Я хочу, щоб ось це моє відео сприймалося як офіційне звернення до керівництва правоохоронних органів Рівненської області, до керівництва правоохоронних органів в місті Здолбунів, а також до місцевої органів влади Рівненської області і до місцевих органів влади міста Здолбунів. Всі ми з вами знаємо, що Україна ось уже місяць перебуває на карантині в зв'язку з пандемією коронавірусу. Як результат, в країні існує велика кількість обмежень, зокрема, наприклад, не працює практично лева частина магазинів, крім продуктових, не працюють якісь торгівельні центри, розважальні заклади, не працюють кафе, ресторани, не працює громадський транспорт, не працює міжміське автобусне сполучення і так далі, і так далі, і так далі. Але, не дивлячись на це, з незрозумілих мені причин, є якісь виключення з правил, коли певні заклади працюють, де збираються люди. Наприклад, поряд з нашим будинком, в декількох десятках метрів, знаходиться храм. Храм, який в Google картах записаний як Свято-Георгіївська парафія УПЦ, де от на останні два тижні я був живим свідком, практично кожен день відбувається богослужіння. Туди приходять люди. На жаль, я не дуже звертав увагу, чи вони заходять в масках, чи вони виходять без масок. Ну, я не звернув уваги, тому що для мене це була ситуація дивна, але я якось так, на жаль, пропустив це повз увагу. Але те, що люди туди заходили, і за свідченнями свідків заходило поки декілька десятків, це факт. Так от, в мене питання до правоохоронних органів і до органів місцевої влади. Коли в нас в країні карантинний режим, чому одні церкви не працюють, а церква Свято-Георгіївська парафія УПЦ працювала і продовжує працювати? Мені вчора, як голові СВБ, стало відомо, що настоятель цього храму попав в лікарню з пневмонією. В нього нібито була і є підозра на коронавірус. Сьогодні вже мережею інтернет йде велика кількість інформації про те, що тест на коронавірус підтверджений і настоятель цього храму хворий на коронавірус. Не дивлячись на це, вчора, сьогодні в цьому храмі відбувалось богослужіння. Вівторок ще цей настоятель сповідував парафіян на вулиці, як мені сказали, але все рівно сповідував. Чому такими діями наражається на небезпеку інші люди? Я в жодному разі не проти богослужіння, був дуже задоволений і радий з того, що поряд з нашим будинком на місці смітника, де завжди було сміття, чагарники, почали будувати церкву, але я розумію, що є певні обставини, коли потрібно утримуватись від певних дій. Так от, в цю церкву ходять велика кількість людей з нашого мікрорайону, ходять люди з нашого будинку, ходять в церкву навіть сусіди мої по площадці. Тим самим вони наражають на небезпеку інших. В той же момент інші церкви, наприклад, я знаю декілька, які у нас є в мікрорайоні, вони не працювали. У мене запитання до правоохоронних органів, запитання до органів місцевої влади. Яка така була надана індульгенція настоятелю цього храму, що йому дозволено було здійснювати богослужіння? Знову ж таки, повторюсь, я не проти цього, але є певні обставини, коли цього робити, напевно, не варто. І ось зараз, якщо ситуація підтвердиться з наявністю коронавірусу у настоятеля храму, під небезпекою великою знаходиться велика кількість людей, ті, по-перше, які ходили в церкву, і ті, які з ними контактували з тих чи інших причин. Я міг контактувати з сусідами по площадці. Вони ходять, і я ходжу тими самими сходами, виходячи з під'їзду. Дуже хочу почути коментар офіційний від правоохоронних органів, від місцевої влади, чому так відбулось і які приймаються міри. І на остаток мого відео хочу зацитувати деякі рядки з цієї книги. Євангеліє від Святого Матвія, глава 4, вірш 5. Тоді диявол бере його в святий город і ставить його на церковнім крилі. І каже до нього: коли ти син Божий, кинься вниз. Написано бо, що накаже про тебе ангелам своїм і на руках понесуть тебе, щоб не вдарив з часом об камінь ногою твоєю. Рече йому Ісус: писано знов,
Не спокушай Господа Бога твого. На мою думку, інколи не варто спокушати Господа Бога твого своїми діями.